З початку року від вибухів мін чи необережного поводження з боєприпасами на сході України загинуло 6 людей, 3 були травмовані. Про це повідомили у штабі АТО. Найбільша жертва у населених пунктах так званої сірої зони. Групи розмінування виявили та знищили майже 150 тисяч вибухонебезпечних предметів і очистили 3 тисячі гектарів території. Загалом, за підрахунками, після війни на розмінування Донбасу знадобиться від 10 до 15 років.